На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради розглянули ряд питань. Зокрема, підтримали створення координаційної ради із питань ВПО. У нас на сьогоднішній день зареєстровано понад 27 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Для того, щоб цими питаннями, які в них виникають під час проживання в нашому місті, було у нас комунікація, створена координаційну раду, де в яку війшли як працівники міської ради, так і депутати міської ради, там інші громадські організації, які також допомагають гуманітарною допомогою, опікуються. Тому створено таку координаційну раду. На меті захист прав та підтримка вимушених переселенців, а також сприяння інтеграції в Ужгородську територіальну громаду. Крім цього, внесли зміни до попередніх рішень. Так, також сьогодні ми прийняли рішення щодо виділення з резервного фонду коштів для закінчення капітального ремонту одного з відділень Ужгородської міської клінічної лікарні по вулиці Грибоєдова. Також міський голова повідомив, головні новорічні красуні Ужгорода – бути. Її встановлять традиційно на площі Шандора Петефі. Прийняли таке рішення, і це рішення ми погодили з обласною військовою адміністрацією, щоб встановити ялинку у нас в місті Ужгород на площі Петефі. В минулому році ми придбали ялинку штучну, тому зараз ніяких коштів не витрачати на це не потрібно. Змонтуємо її також власними силами. Найближчим часом приступлять до встановлення ялинки. Прийняли рішення, щоб все ж таки у нас багато дітей, внутрішньо переміщених осіб, щоб діти мали свято, щоб вони відчували, що незважаючи на війну, щоб ми мали свято. Новорічних розважальних заходів цьогоріч в Ужгороді не буде.